Друзі, привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні розкажу про деякі новини Чехії, основні новини серпня, можна так сказати. Тож не забудьте підписатися на наш канал, поставити свої вподобайки. Я починаю. Перша основна новина – це те, що зараз для біженців в Чехії готується новий пакет Lex Ukraina 6. Як його вже приймуть, тоді я вже вам більш детальніше про нього розкажу, але основний пункт там – це те, що готується фінансова допомога українцям, біженцям з України, які хочуть повернутися в Україну. Тобто буде такий пункт, де будуть оплачувати частину за квитки або ще якусь допомогу. Вона буде одноразова. І як я так зрозумів, ну ще раз кажу, що вона ще не повністю ця версія якби готова, і там ще розглядаються деякі варіанти. От, то якщо людина, яка виїде з Чехії, і отримавши цю допомогу, звичайно, то вона не буде права мати повернутися до Чехії. Точніше, право буде в неї, але вона повинна буде відшкодувати якусь частину коштів, які вона отримала від держави, тобто від Чехії. І потім вже буде розглядатися варіант отримання цією людиною візи. Візи захисту, або це буде вже якась інша віза, не знаю. Як з'являться вже повністю всі деталі, я обов'язково зніму окреме відео про це все, розкажу вам, що і як. Тому що зараз поки що витають тільки варіанти, які можуть бути, і поки що не затверджено все це Сенатом, не підтверджено підписами президента Чехії. Тож вони зараз вирішують, що і як робити. Це перша новина. Друга новина пов'язана уже з людьми, які проживають тут, в Чехії, довгостроково, які мають вид на перебування в Чехії, тобто робочі карти, возз'єднання сім'ї і так далі. Це інформація про те, що вже майже кінець монополії. Я про це знімав також окреме відео, можете подивитися детальніше, що там і як розказував. Так ось, вже все лишається тільки підписати президенту Чехії, і вже цей закон повністю відміняє монополію ВЗП, компанії ВЗП, яка була тут монополістом декілька років, коли можливо було оформлювати тільки у неї страхові поліси для іноземців, вони там коштували досить дорого. Тож можна буде після того, як підпише президент цей закон, вже відразу відмовлятися від послуг цієї компанії і заключати договори з іншими компаніями страховими. Звичайно, там є момент, що цінова політика вже зміниться, це 100%, тобто вже не буде тих цін, які були раніше, як було це в 2019 році, звичайно, тому що змінюється варіант суми страхування, там було, раніше покривало 120 тисяч євро, зараз вже буде покривати 400 тисяч євро. Відповідно, і цінова політика страхових комплексів буде набагато вища, чим була раніше, але дешевше, чим це у компанії ВЗП. Ну, а там, звичайно, подивимося, наскільки це і як буде коштувати. Цю інформацію я постараюсь для вас дістати. Якщо, звичайно, цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво, чи не цікаво, скільки і що буде коштувати. То я зв'яжусь з нашим другом, з Олександром Литвиненко, з директором страхової компанії, і з ним постараємося зняти відео для вас по змінам, коли вже приймуть ці зміни, і по ціновій політиці також, що і як помінялося. Що буде входити, тобто він детальніше в цьому варіанті все-таки плаває і розкаже про це все детальніше. Ну і наостанок, як ви вже знаєте, хто живе в Чехії, звичайно, і читає чеські новини, це така остання новина на сьогоднішній наш день, на сьогоднішній випуск. В сьогоднішньому випуску це, звичайно, про ситуацію з біженцями з України, де не так давно, в середині серпня, побили двох жінок в Пелзенському районі, місто Плаха, чи Пласа, якось такого плану читав.
Так ось, я чесно не буду якби розказувати, які там ситуації, що відбувалося. Думаю, ви все прекрасно все знаєте. Але результат такий, що цього зловмисника вже затримали, який побив цих жінок, точніше там одну жінку, так сильно, що вона і в лікарню потрапила. Ця ненависть, я не знаю, звідки вона береться у людей, чим вони себе якби позиціонують, я не знаю, чого так відбувається. Ну, але факт є фактом, що затримали цього зловмисника, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Це вже точно відомо. І, звичайно, багато моментів було також на початку серпня з приводу того, що хлопець українського походження зґвалтував дівчину 15-річну. Тож це все, знаєте, я не хочу так би це все влазити в плані того, що я не кримінальний якийсь там експерт з цих приводів, чого там відбувається, хто це робить, навіщо це все робиться. Але знаю, що все це дуже сильно будоражить спільноту чеську, і цим користуються політики деякі. Я думаю, знаєте такого політика в Чехії, групи партії СПД Томіо Окамура. Так от він там зараз в тіктоці тільки виливає свою ненависть на українців. І що цікаво, його партія зараз, як партія Бабіша, це бувший прем'єр-міністр Чехії, вони в лідерах уже в четвірці партій, які зараз популярні серед чехів. Тож, якщо друзі прийдуть до влади такі от люди, які ненавидять українців, то я не знаю, що тут буде відбуватися. Так що така от ситуація. Через 2 роки вже відбудуться вибори в ці партії, і будемо дивитися на результати цих виборів, тому що якщо пройде ця партія СПД, яка не дуже любить українців, не дуже любить іноземців, пройде далі в парламент, в сенат, то не дуже буде добре всім нам, всім іноземцям, мається на увазі, не тільки там конкретно українцям. Так що, друзі, такі ось новини, якими хотів з вами поділитися. Дякую, що дивитесь наш канал. Дякую, що підтримуєте нас. Не забувайте також підтримувати це та інші наші відео. Ну а ми вже зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.